За останні 2 роки за результатами моніторингу обігу наркотиків МОЗ України включили до переліку наркотичних речовин ще 150 нових. А разом з цим збільшується і кількість їх споживачів. Причинами ж виникнення саме підліткової залежності може стати чимало факторів. Хочуть часом спілкуватися з старшими людьми і з тими, хто відбував термін у місцях позбавлення волі. А як нам відомо, серед таких людей найбільше наркоманів, і вони спокушають підлітків. Також причиною може стати і душевна якась травма або розчарування в підлітків. Психолог розповідає, у своїй практиці зустрічала різні випадки та різні погляди молодих людей на проблему. От нещодавно я запитала в шестикласника, що для нього наркотики і чи хотів би він спробувати їх. Він мені відповів, що однозначно ні, тому що це визиває галюцинації. Тоді йому задала наступне питання, але ж ти ж не знаєш, що таке галюцинації, чи хотів би ти відчути ці почуття. Він подумав хвилинку і сказав, та ні, звикну, потім буду багато грошей на це витрачати, всю зарплату. Ні, однозначно ні. Сучасна молодь розподіляє себе на 2 табори – активні прибічники здорового способу життя і ті, хто не відмовився від нових відчуттів, викликаних наркотичними речовинами. Більшість підлітків у Рівному досить усвідомлено ставляться до цієї теми. У будь-якому випадку приводить не тільки до проблем зі здоров'ям, а й притягується до кримінальної відповідальності. Тому що гірше сказати я не можу, тільки що знаю, краще займатися спортом. Я вважаю те, що підлітки просто підійдуться в певну погану компанії і для підняття свого авторитету. Але зазвичай в цих компаніях принижують тих людей, які не згідні з членами цієї компанії. Якщо буде вибір – покурити канабіс чи випити щось міцніше, то відповідь пролунає. Що те приносить велику шкоду організму. Я б не став би між цим нічого вибирати, а запропонував би піти на якісь тренування і займатися спортом. Проблема підліткової наркоманії в порівнянні з попередніми роками все швидше набирає обертів. А родом ця залежність ще із 20-го століття. Та у різні роки вона характеризувалася по-різному. Але, на жаль, процес розвитку цього явища майже не контрольований. Треба сказати, що ця проблема набирає обертів все більше і більше. І число, і сам процес пагубності, згубності цієї дії, він є поширюється. Про те, чи дитина задіяна в цьому процесі, ми не можемо сказати через те, що це є медичний аспект, це є більше, можливо, фізіологічний аспект. І зрозуміти про те, чи дитина є в цьому процесі, нам дуже важко. У наш час для усунення проблеми підліткової наркоманії потрібно боротися саме з її причинами, які досить часто криються у психологічному стані молоді. Валерія Панасюк, Богдан Кутнюк, випуск новин.